генсек НАТО Єнс Столтенберг розповів, що Росія продовжує нарощувати військові сили поблизу кордонів України. Окрім того, світ бачить збільшення російської присутності у Білорусі. За словами Столтенберга, існує реальний ризик нового російського вторгнення або певних агресивних дій проти України. До цього необхідно бути готовими. Наразі союзники працюють над політичними рішеннями. Росія має вибір. Вона може вступити у діалог із НАТО і союзниками або обрати конфронтацію з ними. We'll be right back.